Вони відомі в області лікарі, люблять великі будинки, землю біля Дністра. Дехто володіє катером, а дехто – екскаватором. Роки невтомної праці, роки сподівань та позитивних змін. Серед лідерів за статками – родина головного лікаря Хмельницького госпіталю для ветеранів Оксани Бочкарьової. Вона – власник двох ділянок, торгової площі на 500 метрів квадратних, плюс квартири на 100 квадратів. А ще володіє землею у Хмельницькому районі. У 16-му році пані Бочкарьова позичила третім особам майже 280 тисяч доларів, тримає більше 630 тисяч гривень та 25 тисяч євро кешу. Чоловік лікарки, головний еколог області Сергій Вавренчук, теж не бідує. Окрім трьох ділянок у Хмельницькому, земель у Ходаківцях, Стувчинцях і навіть у Євпаторії, має два будинки в обласному центрі, тримає під матрацом 35 тисяч євро і більше мільйону гривень, та має ще й екскаватор. Хоч і не головний лікар, але найголовніший медичний посадовець області – директор Департаменту охорони здоров'я Хмельницької ОДА Яків Цуглевич, власник будинку у селі Мукша Китайгородська, що до минулого року називалося Жовтневе. Ця місцина неподалік від притоки Дністра у Кам'янець-Подільському районі. Площа оселі майже 400 квадратів. Наявність престижного маєтку Яків Цуглевич пояснив ще 3 роки тому громадським активістам. Мовляв, будиночок придбав за кошти брата – московського бізнесмена. В Москві живе і працює в Москві бізнесмен. Не в Держдумі. Якщо ви хочете знати, в Службі безпеки України все є. Ви можете знати, зайти і знати. Водний простір головний медик Хмельниччини, судячи з декларації, розсікає на катері. За 16-й рік Яків Цуглевич отримав досить скромну зарплату, ще скромнішу пенсію та геть символічний гонорар. Натомість під матрацом медичний посадовець тримає 340 тисяч гривень, 20 тисяч євро та 45 тисяч доларів. Гривневі та доларові заощадження є і у його дружини – Дзвенислави Цуглевич. Також у неї незавершений будинок площею більше як 300 квадратів. Надто відстає від чиновника за заможністю і головний лікар психіатричної лікарні №1 Володимир Демчук. З дружиною вони володіють 2 квартирами та 2 гаражами у Хмельницькому, земельною ділянкою у Скарженцях, Рудківцях та 2 ділянками у Хмельницькому. Також у подружньої пари 4 легковика. Під матрацом на двох – 25 тисяч доларів. А ще минулоріч головний психіатр придбав дім більше як за 800 тисяч гривень. Головний лікар Хмельницького міського перинатального центру Андрій Ропотан задекларував незавершений велетенський дім аж на 1000 квадратів в обласному центрі. А очільник Хмельницької міської лікарні Володимир Розгонюк, окрім зарплати, у 16-му отримав подарунок за 196 гривень. Окрім того, минулоріч родина Розгонюків придбала транспортний засіб вартістю 860 тисяч гривень. А ще всіх очільників медзакладів краю об'єднує не надто велика зарплата. Досі у публічному доступі нема декларації головного лікаря Хмельницької обласної лікарні Аркадія Флаксенберга, його зятя, очільника Хмельницького кардіодиспансеру Андрія Кланци, керівника шкірвендиспансеру Олега Каденка. Нагадаю, строк подання декларацій продовжено до 1 травня. До речі, громадську медичну раду, яка мала би здійснювати суспільний контроль за діяльністю царини охорони здоров'я, очолює теж посадовець, шеф хмельницьких ескулапів Борис Ткач.